Перезимівля озимих зернових культур є однією з найважливіших агрономічних проблем у виробництві зерна, яку потрібно завжди враховувати і знаходити засоби максимального зменшення її шкідливих наслідків. Науковцями Миронівського інституту пшениці постійно проводиться моніторинг стану посівів озимих культур впродовж всього зимового періоду з подальшим визначенням агротехнічних заходів по зниженню негативного впливу екстремальних погодних умов. Для цього використовується найбільш простий, поширений та надійний метод відрощування рослин в монолітах. Саме тому 25 січня було проведено перший строк відбору монолітів, за допомогою якого встановлять ступінь пошкодження посівів та життєздатність рослин сортів озимих пшениці, ячменю і тритикала. На чолі з директором інституту Олександром Демидовим, завідувач лабораторії селекції озимої пшениці Олександр Гуменюк, старший науковий співробітник відділу насінництва та агротехнологій Олексій Заїми та лаборанти провели відбір рослин і монолітів на насінницьких посівах та окремих ділянках демонстраційного полігону. Таким чином, моніторинг стану озимих культур у зимовий період надасть можливість заздалегідь спланувати заходи подальшого догляду.